Це програма Kids English Club. Рада вітати вас, наші маленькі теледрузі, а також рада вітати моїх маленьких помічників. Майкла. Привіт! Та Сашу. Привіт! Це вже 22-га програма, в якій ми подорожуємо. І це означає, що сьогодні нас в гості запрошує 22-га буква англійської абетки. Дітки, а ви знаєте, як її звати? Не знаємо. А хочете з нею познайомитись? Так. Тоді сідайте зручніше, адже ми відправляємось у мандрівку. А чи знали ви її цю чарівну букву «Ві»? Якщо скажете, що ні, вивчимо її тоді. Дітлахи, а тепер давайте разом скажемо, як звати її. Ві! Так, вірно, звати її Ві. Друзі, а я знову для вас підготувала прекрасні малюночки, на які треба поглянути і сказати, чи схожі вони на нашу буквочку. Тож давайте поглянемо на мій перший малюночок. Що це? Це галочка. Так, вірно, це галочка. Дітлахи, а тепер скажіть мені, а для чого ставиться галочка? Щоб щось відмітити. Щоб щось відмітити, молодці! А тепер уважно-уважно погляньте на малюночок і скажіть, на яку букву схожа ця галочка? На букву ВІ! Правильно, схожа вона на букву ВІ. Тепер давайте подивимось, що ж зображено на моєму другому малюночку. Це антена! Так, це антена, молодець! А тепер давайте скажемо, для чого потрібна нам антена. Для телевізора, для радіо і для телефона. Так, ти все прям сказав, молодець. Так, а тепер подивіться уважно на малюночок і скажіть, на яку букву схожа ця антена? На букву ВІ. Так, вірно, букву ВІ. Так, в мене тут сховався третій малюночок. Що це? Квітка. Це квіточка. А де можна побачити багато квітів? На полянці, в полі і вдома. Тепер уважно подивимось, на яку букву схожа ця квіточка. На букву ВІ! Молодці! І останній малюночок в мене тут сховався. Давайте тепер уважно на нього подивимось. Що це? Це голуб. А ви бачите, як голуб розправив свої крила? Бачите? Да. А ви ж знаєте, що голуб символізує? Мир, а ще? Щастя і любов. Так, ось така ця чарівна пташка. А тепер уважно подивіться на крила голуба і скажіть, яку букву вони вам нагадують? Букву ВІ! Ну що, дітки, молодці, вітаю вас! Ви впорались з моїм завданням і відгадали усі малюночки. А для того, щоб краще запам'ятати нашу букву ВІ, давайте її напишемо. Для цього нам потрібні аркуші паперу, ручки олівці або фломастери. Тож давайте з нами, наші маленькі телеглядачі. Покажіть, що у вас вийшло і які малюночки ви намалювали. Ну, нічого собі, ви справжні художники. Так гарно намалювали. Я сподіваюся, що і наші телеглядачі так само намалювали цю прекрасну буквочку. Молодці! А для того, щоб міцніше подружитися з нашою буквою ВІ, треба запам'ятати просте правило. Ви готові? Так! Тоді уважно слухайте. Приголосна літера ВІ читається як звук В. Ми все зрозуміли.
Ви все зрозуміли, молодці! Тоді ви готові до мого наступного завдання? Так! Далі ми з вами трошечки пограємо. В англійській мові є багато слів, які починаються на букву V. І сьогодні ми декілька з них з вами вивчимо. Але перед тим хочу вас спитати, які овочі ви знаєте? Я знаю баклажани, картошку, морковка, перчик, огурець, цибуля. Так, так, і ще їх дуже-дуже багато. Але зараз я хочу перевірити, чи знаєте ви, як виглядають ці всі овочі? Для цього в мене є ось такий мішечок, в якому знаходяться овочі. Ваша задача – заплющити очі і навпомацьки дістати якийсь овоч і сказати, як він називається. Давай, засови руку. Що там? Це баклажан. Так, давай, це баклажан. Правильно, молодець. Так, ти готова, Саша? Поїхали. Баклажан такий синій. Що це? Це помідор. Так, це помідор, молодець. Це картошка. Це картопля, правильно. Так, тепер ти, Саша. Не підглядуй. Це огурець. Ні, це перчик, не вгадала. Это ещё один баклажан. Давай, тепер ти, Саша. Цибуля. Цибуля. Так, це цибуля, справжня цибуля. Майкл, давай ти. Это перец. Так, це ще один перчик. Буряк. Давай, діставай буряк. Ого, буряк. Это помидор. Це помідор. Давай швидше, Саша, швидше. Морковка. Доставай морковку. Это огурець. Це огірок. Саша, давай. Це доставай чеснок. Так, це чесник і... Это картошка. Це картопля. Дітка, а ви знаєте, як овочі будуть англійською? Не знаєте? Ні. Тоді давайте вивчимо, що англійською овочі будуть vegetables. Разом vegetables. І ще раз. Vegetables. Vegetables. Молодці! Ну що, перше англійське слово ми вивчили. А тепер давайте готуємось, бо попереду в нас майстер-клас. Дітлахи, а скажіть мені, коли людині дарують квіти, то що вона з ними робить в першу чергу? Ставить у вазу. Так, вірно, ставить у вазу. А ви коли-небудь робили вазу власноруч? Ні. Ні. А хочете, я вас навчу? Так. Тоді будьте дуже уважні та слухайте, що нам потрібно для нашого майстер-класу. Для майстер-класу нам потрібні пластикові стаканчики, соломинки, наклейки та квіточки, вирізані з кольорового паперу. Ну що, а в нас все готово для нашого майстер-класу? Зараз ми беремо ось ці стаканчики, беремо наклейки, ось такі соломинки і починаємо робити. А ви, телеглядачі, слідкуйте за нами. Готові? Готові. Так. Поїхали. Thank you.
оскільки ви сьогодні постаралися і впоралися з моїм майстер-класом. Але ви знаєте, як англійською буде ваза? Ні. Ні? Англійською ваза буде vase. Давайте повторимо. Vase. І ще раз. Vase. Молодці. А нам вже час прощатися. Сьогодні ми разом з Сашою та Майклом вивчили аж цілих 2 нових англійських слова – овочі та ваза. Давайте їх зараз пригадаємо. Овочі – vegetables. Vegetables. Ваза – vase. Vase. А наш потяг Kids English Club вже вирушає у наступну мандрівку. А ви слідкуйте за нашими випусками. Бувайте!